Хочете одружитись? Пройдіть додаткову перевірку почуттів на міцність. Чергу до РАКСу треба займати о 6 ранку. Це за 3 години до його відкриття. І стояти в ній цілий день. В спальних масивах Києва бум охочих подати заявку на одруження саме влітку. РАКСи виявились не готовими до такого напливу молодят. Черга, як у радянські часи, від 6 ранку і за списком не за ковбасою чи золотом, а щоб подати заявку на реєстрацію шлюбу. Прийшли ми о 8:30. Як добропорядні люди, зайняти чергу, а черга вже була страшенна. Перед нами 20 пар, тобто 40 людей було. Це зранку? Це зранку, це завчасно. РАКСи у спальних масивах Києва почуття охочих створити сім'ю перевіряють на міцність цілодобовим чеканням у черзі. Рішили поженитися, але все ніяк не можемо, тому що 5-й раз приходимо подавати заявлення і ніяк не можемо подати. У Кості і Наталі вже все готове, і запрошення розіслані, і ресторан заброньовано, і весілля призначене на 25 серпня. Проте найпростіша процедура – подача заявки на державне схвалення сім'ї – виявилась найскладнішою. Ми прийшли, записали 42-й. Люди приходять, нам розказували, в 6 часов утра сюди займають очередь, щоб попасти сюди. Ось тут радять чергу уже не займати, а перед останнім з краю поки що залишається лише заздрити тим, хто таки вистояв. Ми витратили скільки 7 годин на те, щоб дочекатись. Високосний рік не завада. У Києві РАКСи не справляються з кількістю охочих стати на рушник сімейного щастя. Раз, два, три. Юрій і Марина дивом усі черги вистояли і до омріяної процедури встигли. Марина на 9-му місяці і за тиждень їй народжувати, тож часу на черги у них майже не було. А де в нас нема черг? Проте щасливі і зареєстровані молодята уже зітхнули з полегшенням. Якщо тут є черга, значить є любов. Працівники РАКСу нічого надзвичайного у цілодобових чергах не бачать. Кажуть, так завжди позначається початок запису весіль на серпень. Бо звичайні РАКСи спальних масивів на такий ажіотаж не розраховані. Якщо, наприклад, пропускна способність відділу РАКС, скажімо, 30 пар, умовно, 30 пар в день, і їх прийшло зранку 72, то як ви вважаєте? Тим часом молодятам не до сміху. З роботи вже не відпускають навіть на таке благе діло. Поставити разу, що палатку, дивіться, і поспати тут. Світлана Березівська, Дмитро Орлов, Андрій Поставець, ТСН 1+1.